Слуги народу хочуть підтримати креативну індустрію в час карантину і запровадити єдиний культурний збір. Для цього вже визначили і ставку в 7%. Про це розповіла народний депутат Євгенія Кравчук. Пряма мова. Це не є додатковим збором. Це фактично спеціальна ставка ПДВ саме для тих, хто надає культурні послуги. Швидше за все це буде 7%, так порадили податківці для зручності адміністрування, бо вже така ставка існує для лікарських засобів. Тому це будуть наші наступні кроки спільно з урядом. Це дозволить розширити споживання, тому що ці послуги стануть фактично для тих, хто їх замовляє, дешевше. Тобто ми дамо роботу і також ми розраховуємо вивести із тіні частину сфери креативних індустрій. Допоможе це, на вашу думку, якимось чином відновити сферу культури? Я категорично проти підвищення і запровадження будь-яких нових податків. Українська економіка і так дихає на ладан. Ми не здатні прожити без кредитів зовнішніх. Про які підвищення податків може йти мова? Їх навпаки треба знижувати. Україну навпаки треба зробити податковим хабом Європи, щоб інвестори були зацікавлені сюди прийти і вкладати інвестиції. Ключові дві умови – це стабільна податкова система, а не так, як сьогодні, он зелену енергетику. Спочатку позвали інвесторів, пообіцяли сприятливі умови, а тепер, коли їм невигідно, вони фактично відмовляються від того, що держава обіцяла інвесторам. І вони розказують, що ми поміняємо правила. Кого ви хочете надурити? Інвесторів. Так вони підуть до суду і виграють європейський і будь-який інший суд. А як же інвестиційна няня? І держава Україна буде за це платити. А Україна, крім того, що заплатить обдуреним інвесторам, головне, що втрати репутацію, тому що ніхто в цю країну не прийде, якщо тут обдурюють, дають слово, а потім, коли тобі невигідно, беруть і забирають. Є відомий вислів: не сказаному слову я пан, а сказаному слову я слуга. Тому, коли дав слово, бери і служи, і виконуй це слово. Ніякого запровадження нових податків не може й бути мови. Навпаки, їх треба знижувати, і податкові стимули – це те, що сьогодні дасть можливість підтримати і відновити малий і середній бізнес. Ті, хто пропонують збільшення податків… Але якщо не збільшення податків, то як можна реанімувати, умовно кажучи, оцю креативну індустрію? Ефективно і раціонально використовувати ті кошти, які є. Замість збільшення податків перекрити корупційні схеми на митниці, на податковій, не вимивати ПДВ через обналічку, не вивозити за 3 копійки маски, занижуючи митну вартість і не сплачуючи податків до бюджету, скоротити видатки на прокурорів, на суддів, на інших дармоїдів і направити ці кошти на фізичну культуру, на спорт, на культуру. Запровадження нових податків доб'є в українську економіку. Я хочу нагадати, оці зелене болото перед коронавірусом прийняли закон 1210 про підвищення податків. На щастя, президент Зеленський його не підписав. Вони прийняли цей закон якраз перед коронавірусом. Уявіть собі, якби цей закон був підписаний, набув чинності, і перед коронавірусом, перед обвалом економіки, вони ще й підняли податки. Тобто люди не здатні бачити далі свого носа. Коли весь світ уже була пандемія коронавірусу, економічний обвал, вони приймають закони про підвищення податків. Податки треба знижувати і навпаки стимулювати створення нових робочих місць, щоб люди мали справедливу зарплату, справедливий дохід і можливість годувати свою сім'ю. Щоб в українців був повний, а не пустий холодильник.